знаєте цифру золотовалютних резервів на 10% менше, ніж вона є насправді. Я хочу вас порадувати, я думаю, ви як прем'єр-міністр маєте знати це. Там 28,3 мільярди доларів. Якщо глава Центрального... Сказав 28,3. Ну, 27,3. Так просто, я ж не винний в тому, що 28,3. Я думаю, це добра новина, прем'єр зараз радіє. Або є другий варіант, що прибрали голову Нацбанку і вже 3 мільярди взяли. Тоді, ну, я думаю, що все-таки хочеться вірити в перший варіант, просто порадую прем'єра. І питання в мене наступне до пана прем'єр-міністра. Ви сказали... Так спокійно, все класно. В нас просто був голова Нацбанку і просто пішов. У мене перше питання. Він заявив про політичний тиск. Чи ви чули про це? А якщо чули, то з чого боку був політичний тиск? Бо він там називає в тому числі уряд. Бо він каже, що хотіли більший курс, інфляцію і так далі. То в мене до вас пряме питання. Чи чинили ви тиск? І чи ви знаєте, хто чинив тиск на Смолія? Чи він бреше? Ну, я не знаю, просто третього варіанту мені невідомий. Тільки що повідомили сенсаційну інформацію. Я думаю, багато людей прильнули до телебачення. Ви сказали, створено 150 тисяч робочих місць. Просто, щоб ми розуміли, що це таке. Криворіжсталь – це 20 тисяч. Морський порт, найбільші українські морські порти – це декілька тисяч людей. Півтори, дві, три максимум. Тобто це означає, що або в нас 7 криворіжсталей з'явилося нових, або в нас з'явилося десь, ну не знаю, під 100 портів нових. Повідомте, де взяти ці 150? Куди людям прийти за роботою? Бо я вам скажу, нема такого дня, не те, що дня, години такої немає. Щоб не приходили, не дзвонили люди, де взяти роботу? В приймальню, на вулиці, просто ти йдеш, будь ласка, будь-яку, дайте роботу, дайте роботу. А виявляється, в нас тисячами вони створюються, 150 тисяч. Це феноменальна цифра. Це Трамп був би щасливий, а в нас Денис Анатолійович впорався. Де вони? Як долучитись до цього дива? 450 в парламенті. Ні, ну я знаю. В нас розділили міністерство нарешті екології і енергетики, ви додали одне робоче місце плюс, а де інші 149 999? З робочими місцями дійсно складна, і ця статистика офіційна, її видно. На початку коронакризи, перед запровадженням карантину, 320 тисяч зареєстрованих безробітних зі статусом. Зараз більше 510 тисяч зареєстрованих безробітних з офіційним статусом.